Крымские татары в оккупированном Крыму в основном проигнорируют выборы в Госдуму России. Об этом сообщил председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Выборы состоятся 18 сентября. Впервые в голосовании примут участие жители аннексированного полуострова. От Крыма баллотируются 4 кандидата. Действующий глава российского правительства Крыма Сергей Аксенов, его заместители Руслан Бальбек и Михаил Шеремет и прокурор Наталья Поклонская. Политики и эксперты из Крыма и Украины считают, что Кремль не доверяет этой четверке, следовательно, отправляет ее в почетную ссылку. Подавляющая большинство, возможно, все крымско-татары, они не пойдут на эти выборы. Это правда. И мы на это работаем. И есть відповідні такие факторы, которые свидетельствуют про то, что люди очень хорошо розуміються и сами, навіщо цього не треба робити. Звернення Міністерства закордонних справ України. Але всього цього, я думаю, ще недостатньо. Ми намагалися і нам продовжуємо цю роботу, щоб були відповідні позиції, висловлені міжнародними організаціями впливовими, такими як Європарламент, Рада Європи. Але тут якісь трошки, знаєте, період канікулів політичних, можливо, на початку вересня такі позиції будуть висловлені. Ми взагалі вважаємо, що повноваження російських делегацій, російського парламенту, будь-яких міжнародних організацій, де вони є членами, вони мають бути поставлені під велике запитання, їхні повноваження, у зв'язку з тим, що при їх формуванні був залучений і окупований Крим, тобто формування депутатського корпусу парламенту Росії.